Вітаю, ви продовжуєте свій день з відкритим. Як завжди, оці порі новини. Для вас працює Марія Требушенко. І про головні події п'ятниці на цю годину – далі у випуску. Дніпропетровщина продовжує лідирувати в Україні за темпами поширення ковід. 93% ушпиталених не вакциновані. Більшість дніпровських школярів наразі на дистанційці. Поновити навчання наживо у всіх школах Дніпра планують до 29 листопада. Нагороди найкращим у Дніпрі відзначили героїв чемпіонату світу з дзюдо серед ветеранів. Сонячна, тепла та без опадів. Таку погоду в перші дні листопада прогнозують на Дніпропетровщині синоптики. І про це та інше більш детально. Зум-конференції в телефоні чи пояснення з крейдою по дошці. Після запровадження в місті червоної зони не всі школи Дніпра продовжили роботу. Перший навчальний тиждень після осінніх канікул більшість дніпровських школярів проводять вдома на дистанційці. Зі 154 шкіл міста тільки у 23 діти з 1 по 11 класи вчаться наживо. Як працюють школи Дніпра у червоній зоні, знає Лада Донець. На дистанційці батькам доводиться вчитися разом з дітьми, посміхається Яна Гнатушенко, мати трьох школярів. Найменший Валентин у 2 класі, тому ходить до школи. Старші ж, п'ятикласниця Ванеса та випускниця Влада, опановують науку вдома. Так як младший ходить в школу, немножко легче, тому що якщо б він ще був вдома, ми взагалі нічого не успівали робити. Во-первых, він не хоче так вчитися, йому неудобно. Я все время на роботі, я не можу їх контролювати. А коли їх не контролюю, діти що роблять? Включають онлайн і хочуть займатися, хочуть слухати, хочуть не слухати. Ну, це ужасно. За постановою Кабміну, у червоній зоні 5 і 11 класи можуть навчатися лише за умови 100% вакцинування педагогів. У школі, де вчиться Влада, імунізовані не всі викладачі, тому в учнів дистанційка. Плохо усваюється дані. Вся інформація плохо усваивается. Нам стараются учителя преподнести лучше, чтобы мы поняли за урок, но, конечно, это не очень хорошо, потому что, ну, ты не можешь спросить лично, ты не можешь все детальнее разобрать или переспросить, или еще раз пройти. А от перші, четверті класи у червоній зоні можуть вчитися наживо навіть без повної вакцинації освітян. З 25 жовтня зі 154 шкіл Дніпра для початківців домашні уроки були тільки у 2 навчальних закладах. Другокласник Валентин щоранку збирає свого портфеля. Каже, краще ходити до школи, ніж вчитися вдома. Коли ти вдома, ти думаєш, ніхто це не побачить, що ти сидиш просто... Что-то делаешь, но не занимаешься. И ты не будешь не знать, и ты не станешь отличником. У хіміко-екологічному ліцеї з понеділка лунають дзвоники. Після тижневих канікул тут почалося традиційне навчання. Ця школа – одна з небагатьох у Дніпрі, де уроки для всіх учнів проводяться у класних кімнатах. В ліцеї розповідають, почали щепитися ще влітку. На 1 вересня вже було понад 80% імунізованих. Зараз вакциновані всі 25 працівників. Зараз освітній процес у ліцеї проходить у звичайному режимі і з дотриманням усіх протиепідемічних вимог. Відбувається вологе прибирання після кожної перерви. На перервах також у нас учні ходять усі в масках і дотримуються соціальної дистанції. А 16-та школа з понеділка відчинила свої двері тільки для початківців. Директорка розповідає, протягом жовтої та помаранчевої зон вчились традиційно. Було щеплено більше 80% працівників. А у червоній працювати, як зазвичай, не вийшло. Декілька освітян ще чекають другої дози. Ми повинні взяти до уваги, що влітку не всі змогли вчителі провакцинуватися, тому що це був період відпусток. А з початку вересня місяця все ж таки деякі вчителі, маючи, наприклад, алергійні реакції, вони також не могли провакцинуватися. Але 8-11 в нас всі учні приступять до навчання. 8 листопада разом з 16-ю школою вийдуть на звичайне навчання ще 75 шкіл Дніпра. А до 29 листопада вже всі дніпровські школярі будуть вчитися у стінах своїх закладів. Лада Донець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».
Майже 27 тисяч нових інфікованих за добу. В Україні черговий антирекорд за кількістю захворілих на коронавірус. З них практично 2 тисячі – діти. Ушпиталили понад 5400 українців. Найбільше заражених в Одеській, Львівській, Харківській областях, столиці та на Дніпропетровщині. Наш регіон – лідер за темпами розповсюдження недуги. За даними обласного департаменту охорони здоров'я, захворіли 2164 людини. Подолали корону втричі менше. Негативну динаміку продовжують фіксувати у Дніпрі, Павлограді, Кривому Розі, Новомосковську, Кам'янському, Марганці та Жовтих Водах. В Україні майже всі померлі через COVID-19, а це практично 67 тисяч не були вакциновані. Таку невтішну статистику наводить МОЗ. Більш ніж 5 тисяч летальних випадків на Дніпропетровщині. Медики переконані, зупинити цю сумну тенденцію може тільки вакцинація. В Україні наразі імунізувалися лише 17% людей. Це один з найнижчих показників у Європі. У Дніпропетровській області першу дозу щепилося менше мільйона, а повний курс завершили понад 600 тисяч людей. Як вакцинація здатна убезпечити від корони та що переживають ті, хто знехтував щепленням у наступному сюжеті. Це я був свідетелем мінімум 4 смертей. Я бачив, як люди вмирали один за одним. В палаті один парень 22 роки умер рядышком. Это смотреть, конечно, это очень затруднительно. 75-річний дніпрянин Володимир Кузьмін розповідає про страшний період свого життя – жовтень 2020 року. Згадує, стало зле посеред дня. Дружина прожогом викликала швидку. Скоро відвезла в 6-ту больницю, поміряли температуру 39,4. Там же сразу же взяли анализ мазки со рта и с носа на ковид, подняли, сделали рентген. Рентген показал, что поражено 75% правой стороны легких. Далі тиждень в реанімації. Чоловік каже, буквально витягли з потойбіччя. Коли повернувся додому, ще довго жив лежачи. Сили не було навіть сходити до вбиральні. Підступна хвороба не минула безслідно. Корона, як я убедился, вона ж не просто там таке, як грип. Пройшов і все. І вона дає осложнення. От мені осложнення дали на колені, на поясницю, на пам'ять. У мене була прекрасна пам'ять. А потім я, коли повернувся сюди, чувствую, що провали явні. Володимир Кузьмін запевняє, зазирнув в очі смерті. Тож питання вакцинуватися чи ні не стояло. Чоловік щепився влітку 2021-го. Вакцинація мені лично помогла. І я зараз чувствуюся, сказати, що я великолепно для свого, ні. Але я чувствуюся хорошо. На передовій боротьби з коронавірусом – медики. У 4-й лікарні Дніпра розповідають, тут вакцинований майже весь медперсонал. У той час, як понад 90% пацієнтів з короною не мають і першої дози. Найбільший молодий ковідний пацієнт – це дівчинка 18 років, знаходящаяся в відділенні реанімації з 50% пораженням легких. Самому старшому пацієнту – 92 роки. У нас розвернуто 300 коек в стаціонарі 4-ї лікарні. І з них на сьогодні 270 зайнятих. Та пацієнтами з діагнозом пневмонія в районі 220-225 пацієнтів позитивних. Дуже напряжено. Наразі на Дніпропетровщині завантажена більш ніж половина ковідних ліжок, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. 92% всіх госпіталізованих не мають жодного щеплення. В стаціонарі серед тяжких, серед тих, хто помирає, серед тих, хто робить неможливим лікування інших хвороб, окрім того ковіду, то всі не щеплені. Які ще можуть бути аргументи для того, щоб людина піднялась та пішла, зробила щеплення? Так, щеплені хворіють, ми не робимо щеплення від хвороби. Всі щеплення, які робляться, то від тяжкого перебігу, від ускладнень, від смерті. Наразі в регіоні працюють 33 центри вакцинації та 217 пунктів щеплення. Вони приймають і в будні, і в вихідні. Доступні три вакцини – CoronaVac, Pfizer і AstraZeneca. Як містяни ставляться до вакцинації? Журналісти відкритого запитали про це перехожих на вулиці. Результати опитування дивіться після випуску новин у «Народних експертах». Ольга Величко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».
У Дніпрі вперше в Україні провели масову вакцинацію проти COVID-19 пацієнтів з алергією. Їх щепили в міському центрі алергології, бо там працюють фахівці, насамперед реаніматологи, які можуть надати допомогу в разі анафілактичного шоку чи іншої алергічної реакції на препарат. Перед імунізацією всім провели повне обстеження, усе безкоштовно. Щеплять алергіків саме зараз, коли немає амброзії та інших алергенів, які можуть спричинити загострення хвороби. Після ін'єкції усіх залишили в медцентрі під наглядом лікарів на 5 днів. Загалом вакцинували понад півсотні людей. Мы помогли организовать вакцинацию пациентов с аллергической патологией. Да, действительно, у нас есть относительные противопоказания, противопоказания к вакцинации. Но в данном случае люди хотели вакцинироваться, и мы сделали все для того, чтобы это произошло. Под присмотром врачей, учитывая все показатели, они вакцинируются тремя вакцинами, хочу повторить, AstraZeneca, CoronaVac и Pfizer, выбирают на выбор и в дальнейшем делают ревакцинацию также в условиях аллергоцентра. Я решил вакцинироваться AstraZeneca. Принимал решение, ну, может быть, в течение недели. Большинство людей должно быть вакцинировано, уменьшить количество заболеваний, тем более у нас сейчас вот такая вот тяжелая ситуация в городе конкретно. Інсульт. Дізнайся більше, живи довше. Починаючи з 2006 року, 29 жовтня у всьому світі відзначають День боротьби з інсультом. Головна мета – донести до людей інформацію про підступність недуги. Аби вберегтися, важливо знати, як розпізнати інсульт та надати першу допомогу. Більше далі в сюжеті. Наталя Валентинівна – мешканка села Просяна, що на Дніпропетровщині. Їй 40 років. Час від часу жінку турбували головний біль та перепади тиску. Однак вона й подумати не могла, що це тривожні дзвіночки інсульту. Днями Наталю прооперували. Вона поволі одужує і не може стримати сліз, коли згадує, коли була за крок до смерті. Каже, пам'ятає тільки погане самопочуття і як перш ніж втратити свідомість, встигла покликати на допомогу. Почало щось в глаз давить, я впала. І відказала рука і нога, і моментально сюди скорі привезли. Врачі таку хорошу операцію, на другий день вже вставала, потихеньку ходила руку. Почала руку чуть піднімати і ногу після операції зразу. Лікарі констатують, у Наталі вроджена патологія судин головного мозку. Це й спричинило крововилив. Жінку прооперували у відділенні судинної нейрохірургії лікарні імені Мечникова. Завданням нашого відділення є хірургічне лікування больних з цереброваскулярною патологією, тобто з інсультами або з прединсультами. У нас багато є геморагічних інсультів. Це гіпертонічний інсульт, гематоми і розвив аневризм судин головного мозку, які ми лікуємо мікрохірургічними, а також ендоваскулярними методиками. Такими патологіями судин головного мозку щороку до медзакладу потрапляють понад 250 пацієнтів. Найбільш уразливі – люди поважного віку. Але акцентують лікарі сьогодні у групі ризику і молодь. Щоб мінімізувати ризики, медики радять не палити, не зловживати алкоголем, контролювати тиск та приймати регулярно прописані ліки. З препаратами, які контролюють артеріальне давлення, історія проста. Єдинжди начевих ви приймаєте всю життя. Постоянно. Они не снижают артериальное давление, они контролируют артериальное давление. Если хотите аналогию, сахарный диабет и инсулин. Раптове запаморочення, втрата свідомості, порушення рухливості, слабкість, порушення зору і мовлення – це основні симптоми інсульту. У такому випадку медики радять не зволікати, викликати швидку. Для збереження життя пацієнта є максимум 4,5 години. Інакше шанси мізерні. Ми бачимо, що крупна артерія, називається середня мозгова, закрита крупним тромбом. Если мы не откроем эту артерию, то вся эта часть мозга погибнет. Будет огромный ишемический инсульт. И, соответственно, этот пацієнт либо погиб би, либо остався глибоким інвалідом, без речі, без движень. Три чверті випадків недуги і ішемічний інсульт, коли тромб закупорює судину. Рідше трапляється геморагічний. У головному мозку розривається кровоносна судина. Вже в 2021 році було проведено понад 100 тромболізисів, понад 50 тромбектомій. Щомісяця 130-140 пацієнтів надходять до лікарні Мечникова з діагнозом інсульт. Переважна більшість пацієнтів доставляється запізно, у важкому та вкрай важкому стані.
лікарні імені Мечникова зазвичай доправляють найважчих пацієнтів. Медики констатують, цьогоріч порівняно з 2020 роком кількість ошпиталених з інсультом зросла майже на 20%. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Комфортний та сучасний. У Кам'янському оновили одну з філій мережі ЦНАП і перетворили її на прозорий офіс. Прозорий офіс – це клієнтоорієнтована система надання адмінпослуг, яка базується на таких принципах, як єдиний простір, вічливість, тислі й чіткі терміни, комфортні умови для клієнтів, максимальна результативність. У ЦНАП Південного району сучаснили внутрішнє оздоблення та замінили техніку. Після ремонту отримати послуги містянам ще зручніше. Подробиці у наступному сюжеті. Нові меблі, техніка, модернізоване опалення, термомодернізовані стіни та стеля. Після ремонту ЦНАП Південного району у Кам'янському як нова копійка. Оновлювали його за зразком центрального офісу. Тепер у місті ще один центр надання адмінпослуг працює у форматі прозорого офісу. Створення взагалі ЦНАПів, центрів надання адміністративних послуг, є забезпечення комфорту для громадян міста, для того, щоб вони прикладали менш зусиль і все могли зробити в одному місці, коли вони звертаються до нас у ЦНАП. Відкритість, комфортні умови для клієнтів та максимальна результативність – такі принципи роботи прозорого офісу. Щоденно до спеціалістів ЦНАП Південного району звертаються сотні кам'янчан. До фахівців завітало й подружжя Олена та Антон. Розповідають, послугами користуються не вперше. Цього разу прийшли зареєструвати місце проживання новонародженої доньки. Хорошо, достатньо, удобно. Довольно швидко все проходить. Помогли, пропустили на пару людей раніше, із-за того, що ребенок розплакався. Послугами ЦНАП Південного району користуються понад 80 тисяч кам'янчан. В одному місці можна отримати весь спектр актуальних послуг – від адміністративних до соціальних. Найпопулярнішими сервісами з року в рік залишаються реєстрація місця проживання та зняття з реєстрації. На сьогоднішній день через ЦНАП нашого міста надається 436 послуг. Ми будемо далі працювати над нашими питаннями. Це наші послуги, які надаються через ЦНАП. А зал, який ми оновили, його вже видно, і я думаю, що він більш яскравий став і привабливий для мешканців. Центр надання адміністративних послуг у Південному районі – один з трьох філій мережі ЦНАП у Кам'янському. У планах – оновлення всіх філій. На черзі – модернізація центру Дніпровського району. У Кам'янському в режимі прозорого вже функціонує головний офіс ЦНАПу, що на проспекті Стуса. Наразі на Дніпропетровщині 80 ЦНАПів, 63 головні офіси та 17 філій. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині створюють програму розвитку безбар'єрності. Її мета – зруйнувати перепони та зробити різні сфери життя комфортнішими для людей з інвалідністю. Доступність за шістьма напрямками – фізична, інформаційна, суспільна, економічна, цифрова та освітня. Крім цього, серед проєктів і довідник безбар'єрності. Це посібники з коректного спілкування, без упередження, стереотипів та дискримінації. Як принципи безбар'єрності запроваджують на Дніпропетровщині, розповість заступниця голови Дніпропетровської облдержадміністрації Ольга Горб. Вітаю вас, пані Ольго, у студії «Відкритого». Розкажіть, що таке безбар'єрність і чи стосується це поняття лише людей з інвалідністю? Вітаю вас і хочу зазначити, що це велика програма не лише для Дніпропетровщини, а для всієї України. В Україні Кабінетом міністрів вже затверджена всеукраїнська стратегія безбар'єрності і наразі кожні області розробляють свій регіональний план безбар'єрності. І це питання, воно достатньо давно вже обговорюється в суспільстві. Це є дійсна проблема, і вона стосується не лише людей з інвалідністю. Це є проблема для усього суспільства. Сьогодні безбар'єрність – це стереотип. І ми будемо намагатися розробити стратегію таким чином, щоб в нашій області було комфортно проживати від самого маленького жителя Дніпропетровщини, який тільки-тільки народився, і до самого старшого нашого мешканця. В Україні втілюють національну стратегію зі створення безбар'єрного простору. Як вона реалізується у Дніпропетровщині?
Дніпропетровській області? Наразі ми розробляємо свою регіональну стратегію. До неї долучені усі профільні департаменти та напрямки. Цю стратегію ми проговорюємо з активістами, з громадськими діячами, з людьми, які стикаються з проблемами щоденно. І виробляємо стратегію таким чином, щоб вона була реально реалізуема. Це і показники, які дають можливість зробити оцінку роботи, ефективну оцінку роботи як обласної адміністрації, так і співробітників на місцях. І вона достатньо широка буде по своєму охвату, тому що ми розуміємо, що дуже багато питань є, починаючи знов ж з інфраструктури і завершуючи освітніми проєктами. Що в регіоні вже зроблено для запровадження безбар'єрного простору? Якщо казати за будівництво інфраструктури, на сьогодні ви бачите, скільки багато нових об'єктів з'являється, об'єктів з капітальним ремонтом в кожному дитячому садочку, в школі, спортивному об'єкті, де працюють зараз будівельники, вони працюють вже по державним сучасним нормам, в яких є ДБНи стосовно мобільності і безбар'єрності. Навіть коли ви приходите зараз до оновленої школи, що ми можемо побачити? На сходах раніше ніколи не було перил. А ми розуміємо, що перила сьогодні важливі не тільки для маломобільних груп, але навіть і для бабусів і дідусів, які приходять за своїми онуками до школи. Також можна сказати і пандус. Це не лише для людей на коліскових візочках, а для мам з маленькими дітками, які знаходяться в дитячих колясках. Друге, те, що вже реалізовано в області, це також є безбар'єрність, це закупівля шкільних автобусів. Шкільні автобуси дають можливість дітям з віддалених сільських регіонів приїжджати до опорних шкіл і отримувати сучасну якісну освіту. Скільки у Дніпропетровській області дітей з особливими освітніми потребами і чи можуть вони ходити до звичайних садочків і шкіл? Наразі майже половина шкіл Дніпропетровщини, це 442 заклади, вже мають можливість надавати освіту для діток. Це більше 2,5 тисяч дітей, які ходять зараз до шкіл. Дякуємо, пані Ольго, що завітали на відкритий. Сьогодні в нашій студії була заступниця голови облдержадміністрації Ольга Горб. Говорила про безбар'єрність і як її запроваджують на Дніпропетровщині. Нагороди найкращому. Міжнародний день дзюдо у місті відзначили героїв чемпіонату світу з дзюдо серед ветеранів, який відбувся у Португалії. На турнірі у Лісабоні у складі національної збірної вони завоювали одну золоту, одну срібну та 5 бронзових медалей. І таким чином допомогли українцям посісти друге місце в командному заліку серед 43 країн світу. Детальніше далі в сюжеті. У фіналі вагової категорії до 100 кілограмів у Лісабоні зійшлися два дніпрянина – В'ячеслав Клишня та Олексій Овчаренко. Напружена сутичка тривала 7 хвилин, і обидва спортсмени залишили на татамі усі сили. У підсумку важка перемога у дніпровському дербі дісталася В'ячеславу. Дуже важкий турнір, дуже важкий. Одні з найтяжчих змагань, в яких я приймав участь. Всі сутички були дуже важкими для мене. Дві я закінчив достроково, і в фіналі було дуже важко боротися, тільки Шида вирішила питання, хто переможеться. Його опонент Олексій стверджує, трохи не фартило. Хочеться, звісно, золота, ну, якщо це спорт. Не хватило, ну, везіння не хватило, мабуть. А так все хватило. Був готов повністю, все отлично. А ось так впевнено розібрався з іспанцем у вазі до 90 кілограмів досвідчений Сергій Балабан. Цього разу чотириразовий чемпіон світу із Дніпра удостоївся медалі бронзового ґатунку. Проте каже, на наступний світовий форум поїде за золотом. Посмотрел, в якій зараз формі. Вот. Тут, що були предыдущі заслуги, 4 золотих медалі. Вот. Я сьогодні, так як і кожен старт, в принципі, починаю все з нуля готуватися. Вот.
Анализировал, понимаю на 100%, беру на себя ответственность, понимаю, где были прорахунки. Вот, мы их устраним и будем двигаться вперед. На том месте так бурхливо радів бронзовому успеху Анатолий Шевчук. Дніпрянин вперше вирушив на ветеранський чемпіонат світу і моментально піднявся на бронзову сходинку п'єдесталу. У поєдинку за третє місце у вазі до 81 кілограму наш земляк здолав триразового чемпіона світу самбо із Казахстану. Про таке навіть і не мріяв, зізнається Анатолій. Емоції переповняють. Якщо сказати, що це просто емоції, то це ніщо. Після того, коли за бронзу боровся і виграв, на п'єдестал встал, это просто было состояние эйфории. Хочу сказать, что мечты сбываются. Бронзові медалі з ветеранського світового турніру привезли додому Сергій Синілов, Андрій Чабан і Олександр Клешня. Такий вдалий виступ дзюдоїстів Дніпропетровщини не випадковий. Це результат послідовної і наполегливої роботи, відзначають у Федерації дзюдо Дніпропетровської області. Я думаю, що тут сказується, я так вважаю, що системний підход. І я думаю, от ці результати не тільки ветеранські, а й серед діючих спортсменів, коли два наших спортсмена стали призерами чемпіонату міра серед юніорів. Такого вже давно не було. Усіх призерів ветеранського чемпіонату світу вдома нагородили цінними призами і вручили премії. Попереду дзюдоїстів нові старти та нові перемоги. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Сонячна, тепла та без опадів. Такою буде погода на Дніпропетровщині в останні дні жовтня та на початку листопада. Про це у прес-центрі відкритого розповів начальник регіонального гідрометеоцентру Василь Гринчак. В день температурний максимум 10-15 градусів тепла, вночі від 0 до 5 з позначкою плюс. А ось заморозки та опади в регіоні спостерігатимуться вже із середини листопада. Ми маємо дефіцит опадів в жовтні, і це не дуже добре для аграріїв, які посіяли зимину і посіяли інші культури і чекають дощів. Невеликі опади попередньо передбачаються десь в кінці першої декади листопада. Знову ж таки, ймовірність їх невелика і кількість теж невелика. Але при зміні синоптичної ситуації все може змінитися. І корисна інформація наостанок. 30 жовтня через видалення аварійних дерев на проспекті Пушкіна в районі вулиці Філософської з 9 до 17 тролейбус 5 маршруту рухатиметься скороченим маршрутом. Вулиця Титова, проспект Пушкіна. Враховуйте це, плануючи поїздки. Ще більше новин на нашому сайті opentv.media та на сторінках у соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 12 34 854. Залишайтесь відкритим і нехай у вашій душі завжди панує сонячна погода.